Таємниці катеринославського бізнесу, цікавинки про торговельні площі Дніпра та прогулянка ботанічним садом. У Дніпрі для переселенців організовують безкоштовні екскурсії. Гості міста радо долучаються до них, адже їм кортить більше дізнатися про історію свого тимчасового дому. Про екскурсії, які вже відбулись, і про ті, що плануються, і як на них потрапити, розкажуть наші журналісти. Кінець 18-го, початок 19-го століття. Гід пані Леся розповідає зацікавленим гостям Дніпра його історію, тодішнього Катеринослава. Ось ця площа, що сьогодні зветься Героїв Майдану, раніше називалася Троїцька, через церкву, яка там височіє. І тоді вона була найбільшою торговою площею Дніпра, як площа Ринок у Львові. Тут дуже багато таких історичних зданий, які хранять історію нашого міста. Є легенди, зв'язані з центральною частиною, з торговими, з такими ділами, які у нас проходили. У нас ринки були функціональні, тобто у нас була ярмарочна площа, у нас була рибная площадь, была лесная площадь, была площадь съестных припасов, то есть там, где продукты продавали. А здесь площадь была больше нацелена на промышленные товары, и она так и называлась – площадь для совершения торгов. То есть для каждой площади было свое название и свое функциональное значение. Серед таємниць катеринославського бізнесу – така назва у цієї екскурсії. Історії кількастолітньої давності, пов'язані зі скандалами, розпродажем, марнотратством, а також купцями, чиновниками та дворянами. Дніпро став другою домівкою для пані Ніни з початку березня. Жінка із сім'єю приїхала сюди з Харківської Салтівки. Дніпро, каже, дуже сподобалося. Набережна дуже красива, нам подобалася. Ми були в парку, у вас Січ є. Вот там были, потом на Монастырский вот этот остров были, много были. Ну, узнать о городе больше, а то прожить столько времени и ничего не знать. Хотя бы увидеть и представление иметь, хоть сказать, что да, Днепр вот такой. Організували екскурсію для гостей Дніпра і в ботанічному саду. До неї приєдналися переселенці, які мешкають при волонтерському штабі КУСТ. Як-то хочеться відвлечися від всіх цих подій і, ну, хоча б на час вновь вернуться в то время, когда всего этого не было. Увидел много красивых фотографичных мест, очень живописных, и взял с собой сувенир-шишку. Я с малку люблю природу, я намагаюсь як найчастіше побувати серед дерев, і, мабуть, це також провести разом час з нашими знайомими, які також приїхали до Дніпра. У планах показати гостям міста ще й Монастирський острів. А от до Дня захисту дітей гіди організують подорож по місцях, де встановлені міні-скульптури Дніпра. Записатись на екскурсію можна за телефоном 067 602 60 90. Лада Донець, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».